Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Неймовірно вдячна тим, кому не сподобалось нічого з того, що я приміряла в магазині Резерв в минулому влозі. Ви полегшили мені роботу. Тепер я вільна не робити те, чого я так ненавиджу. Це примірки. А ось робити огляд модних новинок та трендів я, звісно ж, буду. Тому обов'язково залишайтеся на каналі та стежте за шопінг-влогами. Я любила робити примірки до війни. По-перше, мені було тоді 40, не 44. По-друге, війна нас тримає щодня в стані стресу. Ми думаємо скоріше, як вижити та як захистити дитину. І зовсім не про нову сукню. Бажання вдягатися красиво взагалі стерлося. Бувають всплески емоцій, коли ти хочеш класно нарядитися, але це відбувається скоріше, коли Венера знаходиться у якомусь там п'ятому домі. Вже добре те, що ми чистимо зуби, фарбуємо сивину, робимо якийсь макіяж та хоч якийсь манікюр. Тож робити шопінг-огляди особисто для мене – це вже чималенька перемога над стресом. Отже, сьогодні, друзі, ми знову з вами продовжуємо дивитися модні новинки, тренди одягу в магазині Sensei. Всіх запрошую на шопінг-огляд. Тут ми бачимо, що вже представлений більш такий одяг на осінь. Це ось така сіра сукня, джинсовка, штани, до речі, нова колекція, широкі, такий бежевий денім, і з'являються перші утеплені такі, типу, шубки, бежевий теж такий відтінок з капюшоном, ось такі джемпера. З'являються смугасті. Так, такий джемпер 549 коштує. Ось такі білі снікерси. Тут типу сітка. Такі класні, до речі, легенькі. Коштують такі 599. Ось такі джинси, нова колекція. Дивіться, висока посадка. І прямі, знову ж таки, обрізаний низ. Класні, ви знаєте. І навіть немає того такого ядовитого запаху хлорки. Такі футболочки. Теж. Далі сукня. Сукня. Тут у нас іде ось такий типу виріз, комір. Можна опускати на плечі, я так розумію. 499. Сукня міді. Позаду є розріз. Так, це ось такі штани вже зараз зі знижкою. 239. І ось такі з'явилися джинси, широченні, теж низ обрізаний, необроблений, 719, такий денім темно-сірий, прикольний. І це 44-й розмір, там, бачу, 38-й, такі крупні розміри, класні. Ось такі джемперки, теж на осінь уже, тоненькі. Коштує 329, дуже симпатичний ось цей, принаймні. Тут ідуть тренчі, а ще ось такі втеплені сорочки. Що це таке, схоже на якийсь товстий фліс. Чорна така коштує 749. І є в наявності тут всі розміри. Так, сорочки ці вже ми бачили, джинса. Ось такі ще є тренчі, дивіться, на осінь. Це щось таке, тканина нагадує нам замш, але ж це не замш, а просто замінник під замш за 1000 гривень коштує такий тренч. Взуття осіннє. Дивимося взуття, ось таке з'явилося перше осіннє взуття. Ну, не утеплені, а такі осінній варіант. Не важкі, до речі. 849 і недорого. Далі новинка. Ось такі спідниці трапеції. З екошкіри. Такі цупкі. Мені подобається така спідничка. У мене колись в 90-х така ж була, але шила я сама, точніше моя двоюрідна сестра по моєму замовленню. 399 коштує така спідничка, і до неї ви підбираєте ось такий кардиган, можете підібрати. Кардиган із золотистими такими гудзиками. 439.
Друзі, хотіла ще додати, кого цікавить, в Сенсей діє розпродаж мінус 50% до 20 серпня, тобто до завтра. Тому поспішайте, щоб придбати щось, ось, наприклад, такі тренчі. Також діє розпродаж на літні речі, тому це достатньо непогана, вигідна пропозиція. Також новиночка, ось така шубка. Перші шубки в Сенсей, класний відтінок, такий відтінок кемел, класика. Ціна такої куртки 719, це розмір в руках в мене 38, погляньте, вона просто чудова, мені подобається такий варіантик. Такі класні жилетки, теж утеплені, теж нова колекція. Така жилеточка, коштує 749, вона всередині тепла йде, хутро, а тут ніби така замша, відтінок класний. Є ось така застіпка вгорі, дивіться, ось така вона, прикольна. І тут представлені ж ось такі боді, ні, це не боді, це просто лонгслів. Або ж просто топ з глибоким вирізом, 329. Такий відтіночок бежево-сірий, дуже класний. І тут поруч штани мом джинса, дуже легесенькі, такі класні. Так, 549. Тут у нас, дивіться, які круті бодіки на бретелічках, леопардовий принт. Леопардовий принт набрав неабиякої популярності. Ціна 329 гривень, і це така хибешечка, тут йде бавовна і еластан. Застібається, ну ви зрозуміли як всі боді. Тут йдуть джинси такі, джинси Mom Fit, 549, і тут всі йдуть розміри. Ой, я просто обожнюю цей відтінок. Це ті косметички, які я показувала в минулому відео. І моя дитина, що ж ви думаєте, вона собі замовила ось цю штуку. Я думаю, що підійде, сюди можна класти як телефон або якісь гроші. Я її обов'язково її візьму сьогодні. Новинка, ось такі фіолетові. Так, о, дивіться, які круті, гламурні косметички, але вони, звісно, більш дитячі, 279. Хоча, як я помітила, сьогодні в Сенсей заходить доволі різна публіка, різного віку. Мені особисто подобаються ось ці у вигляді такої бочечки. А ще були тут пухнасті, такі світло-світло-бежеві. На жаль, їх вже немає. Вже хтось передбав. Ось малявочка бере собі сумочку. Ця сумочка, дивіться, косметичка. Прикольно тим, що всередині підкладочка така яскраво-яскраво рожева. Її можна навіть як не тільки косметичку, а як сумочку з собою носити. Наступна новинка, ось такі штани, дивіться, це чорний денім, цупки, чорний денім із білою ниткою, це дійсно новинка, раніше таких в Сенсей я не помічала. Так, штани такі коштують 549, ось така модель High Waist і Wide Leg. Щось в мене сьогодні заплітається язик зранку, бо... Так, і дивимося, ось так вони позаду, широкі, дуже, напевно, що зручні і практичні. Можна створювати дуже багато луків з такими штанями. Це такі ж wide leg high waist, але блакитні. Теж, мабуть, що зручні. Дивіться, ось такі вони. Ціна 599. Джинси взагалі недорого коштують в Сенсей. І носяться непогано, я вам скажу. Ці 719. Такі, звісно, відтіночок такий більш елегантний, більш до темно-синього, який теж дуже часто використовується в таких елегантних луках. Є ще ось такі wide leg, але насправді це
wide leg, я б сказала, кльош. Якщо відійти назад, ви побачите, наскільки широкі ці штанини. І ціна таких 719 також, як і тих темно-синіх. Ось такі в нас з'явилися куртки, такі сорочка-пальто. 749 коштує. Ну, вони були, здається, в минулому році. Це ось такі вже з'явилися напівпальто. 499, зараз йдуть зі знижкою навіть. Ось такої якості є. Відтіночок такий пастельний рожевий. З минулого відео на цьому стенді з'явилися ось такі ще бомбери сірі, підкладка, тут ідуть такі сріблясті кнопки і ціна 719, теж недорого, боюся, що якість буде поганою, тому що у мене вже був досвід носити пальто із сенсей. Такого плану, якщо це полієстер, це дуже буде печально. Також нова колекція, спортивний одяг, утеплені такі худі темно-сірого, відтіночку моделька оверсайз, taking care every day, штани і худі, штани самі коштують, от, наприклад, 399, дивіться, є ще ось такі жилетки в новій колекції, тут насправді багато всього. Все в одне відео я вкладати не буду. Дивіться, вона такого ванільного якогось відтіночку з капюшоном. Дуже тепла, дуже товста якась. Буде не холодно, хто любить жилетки. За 500 гривень можете таку жилеточку собі обрати. Це толстовки коштують такі. 329 теж. Відтінок класний, не знаю, якість така собі, вже якісь на ній йдуть чекатишки. Так, відтінок класний і недорого. Можна відібрати до неї ось ці штани. Зверніть увагу на кольорову гаму цієї спідниці. Дуже-дуже симпатична. Ось таке ще цікаве є стенд. І тут знаходяться подарункові пакети. Гляньте, яка краса. Зелені взагалі такі. З мультяшними героями. Зелені дуже такі вмісткі, великі. Це більш середні, це маленькі ось такі. Ой, а тепер не засуну. Ось відтіночок, дивіться, неймовірний теж. Чорні стильні, дивіться. Cheers to you. І чорний є ось такий ще більший. Тобто середній дуже стильний. І просто чорний таку крапочку. Але він дещо більший. Є маленькі ось такі. Теж чорні стильні. Ну, наприклад, скільки коштує ось цей. Дивимося. Ціна такого 35 гривень лише. Хтось порвав. До речі, їх залишилося найменше таких чорних. Новинка також. Ось такі сумки мега. Сумки оверсайз. Дивіться. Щоб ви розуміли, вона найбільша серед цих трьох. Якщо ці вже такі величенькі, то ця дуже велика. Коштує 499 із тканини. Є ось така ще форма сумочок. Теж дуже практичні. Екошкіра 499. Це знову ж таки тканина. Типу спортивної сумки. За 399.
Дякую всім за перегляд, підписуйтеся на мій канал, побачимося вже в наступному відео.